Ми вже бачимо, що санкції діють, ціна на російську нафту падає, експорт нафти також падає. Проте, чи достатньо цього? Ви знаєте, і так, і ні. Ми маємо розуміти, що коли по-серйозному говорили про санкції, навіть до того, як почалася ще війна, професіонали, в принципі, розуміли, що навряд чи вони покладуть відразу російську економіку на лопатки. Ба більше, такі надії радше покладалися на фінансові санкції. Пам'ятаєте, відключення Росії від SWIFT, відключення банківської системи. Тобто сильний удар по фінансовій системі, який просто завалив би їх банки. Але його не сталося. І чи це було можливо, чи ні, це вже годі про це говорити, ми не знаємо. Сталося так, як сталося. З точки зору економіки, Росію, по суті, відкотили на 30 років назад. Просто ми маємо розуміти, що в основі своєї Росія – це суто сировинна економіка, в якій є багатства Сибіру, їхньої колонії. І ця колонія містить настільки велику частку світової сировини, і мова не тільки про нафтопродукти, насправді багато-багато іншого, різних металів, різної-різної сировини, яка споживається світом, її дуже багато в Росії, критично багато. Тому її неможливо просто взяти і повністю викинути зі світової економіки. Якби Росія була індустріальною економікою, наприклад, вона вже лежала б на лопатках. Тому що просто інвестори всі звідти пішли, заводи зупинилися, виробництво почали б швидко переносити в інші країни. І все. Але Росія – це сировина. І допоки вони контролюють Сибір, допоки вони видобувають цю сировину, допоки їхня частка настільки велика, їх можна піджимати, в них можна забирати частково доходи від цього, що, власне, і стається через санкції. Але повністю вибити це, не забравши фізично Сибір, ну, на жаль, неможливо. От в чому проблема. На цієї міці російської, наскільки її ще може вистачити? Скільки вона ще готова вести ось цю війну на виснаження, на вашу думку? Я думаю, що вона виснажується. Тобто, вочевидь, це відбувається. Воювати вона може довго. Питання, чим воювати? Так, тобто, якою зброєю, яка в них закінчується? В них проблеми з обслуговуванням оборонно-промислового комплексу. Тобто, це не... Як би вам сказати, вони можуть воювати довго, настільки довго, наскільки російський народ буде слухатися Путіна і вперто йти на смерть під Бахмутом, Солидаром, гинучи сотнями під вогнем української артилерії. Але, безумовно, їхня спроможність все це підтримувати виснажується. І я думаю, що ми бачимо вже певні політичні з їхнього боку сигнали про те, що вони все більше і більше готові до миру. Це теж, очевидно, є, і ми можемо це констатувати. Ці сигнали специфічні, тому що Росія дуже специфічна країна, і все, що вони кажуть, ну, виглядає, звучить дивно. Але, очевидно, зміна риторики порівняно з тим, якою вона була на початку конфлікту. З одного боку, але з іншого боку, якщо ми очікуємо економічного колапсу Росії, радше це буде дуже довгий, повільний процес, подібний до застою в Радянському Союзі 70-х років. Пам'ятаєте, Радянський Союз, він не впав економічно в один момент. Він дуже-дуже довго гнив, аж допоки не почалася перебудова, тому що вже фізично неможливо було цю економіку так отримувати. І тоді він вже розвалився. Росія радше рухається цим шляхом. Тобто це радше застой, а не колапс. Ну, от ви зазначили так про сигнал до закінчення війни. Так от цікаво, в чому ви його бачите, в чому він проявляється? Знаєте, ну, я давно в політиці відчуваю ці такі тонкі зміни риторики. В них звучить слово «мир». Вони починають щось про це говорити. Вони роблять різні маневри, публічні і непублічні, намагаючись Україну якось підштовхувати до переговорів. Ну, очевидно, що їм боляче. Да, вони втратили більшу частину території, які захопили на початку в Україні. В них, очевидно, проблеми з поповненням тих же ракет, якими вони б'ють по нашій енергетичній системі. Ось я сидів без світла буквально за 2 хвилини до нашого ефіру. Але очевидно, що їхні ресурси не нескінченні, вони завершуються, а за Україною стоїть весь західний світ, ресурси якого нескінченно більші за російські. Оцей дисбаланс очевидний. І це буде їх підштовхувати до того, аби все-таки війну завершувати.